38 людей загинули внаслідок пожежі в будинку для літніх у Китаї. Шістьох поранено. Дощенту згоріло з десяток будівель. У поліції припускають, до пожежі призвело коротке замикання. Про цю та інші події у світі в міжнародному огляді. У приватному пансіонаті жили люди з обмеженими можливостями. Тож вибратися з охоплених вогнем споруд самотужки міг не кожен. Саме тому стільки загинуло, кажуть рятувальники. Вони зараз працюють на згарищі. Під час пожежі в притулку було до сотні людей. Число загиблих і постраждалих може зрости. А це вже Сполучені Штати. Тут від сильної повені з минулого тижня потерпають Техас та Оклахома. Загинуло троє людей, 12 у списках зниклих безвісти. Вода трощить будівлі, зносить мости, заливає автобани. У регіоні відкрили тимчасові притулки для тих, хто лишився просто неба. Користувачі соцмереж у США просять допомоги у влади і публікують фото руйнувань. Повені стали наслідком рекордних злив та ураганів. Метеорологічна служба США повідомляє про ймовірність повторних злив. А в Іллінойсі, Айові, Канзасі та Міссурі можуть формуватися торнадо. А цей хаос на вулицях мексиканського міста С'юдад-Акуньє влаштував велетенський повітряний чорторий. Торнадо перекочував з Америки. Загинуло 13 людей. Більше як 200 постраждали. У місті зруйновано сотні будинків. Вітер грався легковиками, ніби іграшками. Деякі позакидав на дерева. Наталія Пушкарук, новини на Першому.